Доброго дня, друзі! А він у нас дощовий і прохолодний. Наступає листопад і наступає дійсно уже холодна осінь. І сьогодні я готую варення зайви з яблуками в пропорції один до одного. І хочу поділитися з вами цією інформацією. Яблук у нас своїх небагато, але вони дуже погано зберігаються в погребі. І ось є вже трошки надгнивші. Я їх зачистила і хочу пустити в діло. Я взяла 0,5 кг яблук і 0,5 кг айви. Шкірку не знімала, хочу, щоб вони були цукатими і тверденькими. Нарізала довільно шматочками і засипала 1 кг цукру на ніч. А до ранку вони гарно пустили сік. До речі, можна так і не робити, просто зварити сироп і залити яблучка айву. І тоді вони будуть м'якенькими, кому це подобається. Але я хочу, щоб були тверденькі шматочки, тому засипала і вони будуть варитися в своєму сокові. Варю перший раз 5 хвилин. Бачите, яблучка вони біленькі, а айва жовта, і вона буде темнішати. Після 5-хвилинного проварювання повністю охолоджую, і так роблю 2 рази. А це вже 3-й раз, до готовності зварила. Ось бачите, яке чудове варення. Гарно нам смакує. Ця порція невелика. Бачите, якої густоти варення. Густе. До речі, перевіряла я її як звичайне. Варила краплею. Спробувала на блюдце, якщо не сходяться края варення, значить воно зварене. А ви можете варити до любої густоти. Все одно ж консервуємо. Ось так. До побачення.